І вітаю глядачів каналу Миколаїв. Це програма «Це вас хвилює». Я Тетяна Мілякіна. І сьогодні у нас в гостях Михайло Димитров, начальник управління культури, національності та релігії Миколаївської облдержадміністрації, кандидат філософських наук, доцент, та Наталія Баштова, директор Миколаївського обласного центру народної творчості та культурно-освітньої роботи, заслужена артистка України, лауреат обласної премії імені Миколи Аркаса. Вітаю вас, панове. Сьогодні ви зі мною спілкуєтеся, а також нашими глядачами і в обласному центрі, і в районах. І я хочу сказати вам, шановні глядачі, що ми сьогодні підсумуємо роботу сфери культури за 2016 рік, а також поговоримо про фахівців, про когорту людей, які в районах нашої області зберігають і несуть знання щодо народних традицій, духовності і моральності. І розпочнемо бесіду з вами, Михайло Федорович. Думаю, мені допоможе. Нещодавно відбулася, так, звичайно, Наталя допоможе. Нещодавно відбулася нарада при Міністерстві культури, національності та релігії за участю відповідних керівників управлінь, так, обласних так. управлінь. Що обговорювалося? На чому був зроблений основний акцент? Це було на запрошення самого міністра України, міністра культури України. Я вам скажу, була дуже продуктивна нарада, тому що були всі керівники з усіх регіонів України, і ставилось перше питання – осучаснення закладів культури в період децентралізації. Що таке осучаснення? Ставиться питання, ті заклади культури, які в хорошому стані, в задовільному стані, теплі, де можна проводити роботу, вони мають бути ще вдосконалені, матеріально підкріплені базою, оформленням, освітленням, озвученням. Ті, які сьогодні геть розвалені, треба взяти повністю, проаналізувати і подивитися, який термін може відбудовуватися. І третє – це ті, які потребують ремонту або поточного, або капітального. На який період ми можемо, за який період це зробити? Поставлено з тим, що якщо сьогодні територіальна громада буде, вона буде вирішувати, які кошти виділяти, що в першу чергу. Або клуб, або бібліотека, або музична школа, або дитячий садок, або школа загальноосвітня. Є по закону освітньо-культурні округи. І от освітні галузь бачать, що дитячий садок і школа має бути осучаснені і мають бути на високому рівні. Ми до цього вже звикли всі. А культурний? Що входить туди? Чомусь забувають пам'ятники культури, чомусь забувають музеї, чомусь забувають або думають, що бібліотека сьогодні, ну, може бути, може не бути. Бібліотека сьогодні інформаційний центр, який кожного разу, завжди, в будь-який етап держави дуже потрібно. Хелфер, скільки області сьогодні культурних от таких от закладів? 105 бібліотек, 103 будинки культури і клубу. Всього 1008. А з них би, от ви наскільки поцінили 500, їх стан? Я сказав, так, да? В якому вони стані, на вашу думку, сьогодні знаходиться? Сьогодні 30% із усіх немає. Просто немає. 20% знаходяться в пристосованих, а 50% – нормальні будинки. Є 20, які сьогодні опалюються і в нормальному вигляді, і збираються люди. Це райони будинки культури, якими опікується наш центр. І далі є такі, де господарі, там, де є нормальні бізнесмени, фермери, вони допомагають і утримують. І тому на сьогодні можемо говорити, що рух вперед іде. Надія на те, що буде осучаснення в зв'язку з територіальними громадами, так. Кошти будуть у громаді, і це не маленькі кошти. І вони не будуть просити, а вони будуть самі вирішувати. На цей рік треба зробити так, щоб дитячий садок був і будинок культури. Як будуть називатися будинки
на нараді про це говорили, може зробити народний дім, може методичні центри, може об'єднати як освітні центри. Від того, як є, міністр наголосив на одне – як народ назве, так воно і буде. Власне, якщо це клуб... Це в руках громади, так? Громади, угу. Да, то і не є клуб. Угу. Але клуби навіщо зберігаються? Як? А де художня самодіяльність? А де народна творчість? А де розвиток всього того, що робиться руками? Нематеріальна спадщина. Її треба зберігати. Тому ми говорили з нашими керівниками структурних підрозділів районів, з районними директорами районних будинків культури, що ми повинні зробити так, щоб в кожній громаді, а там є ще національне питання, зберегти наші колективи 125 народних, а зараз їх більше 157, то їх треба зберегти. Це народні колективи, це досягнення району. Власне, ми трохи далі подивимося відний сюжет про цю нараду. Пані Наталі, для вас, для ваших працівників, який був цей рік? Цей рік був дуже плідний в плані культури, тому що було 75 років нашої області, 25 років незалежності, незалежності. Ювілеї за ювілеями. І тому Михайло Федорович за своєю ініціативою і обласний центр запропонував таку акцію «Є хліб, є життя», яка була на цьому році дуже плідною, і саме культура об'єднала всі сфери – це і освіту, і медицину, і промисловість. Тому для нашої культури, для наших районів цей рік був дуже плідним в тому плані, що і ця акція, і фестивалі, і конкурси, і утримання рівня професійного саме наших народних зразкових колективів, і семінари. І це все в цьому році дало такий... Такий поштовх, що з одного боку це було важко, але з другого боку, коли ми підводили підсумки саме на нараді директорів, то це показало високий рівень нашої області. Я вам хочу сказати, що колективи, які сьогодні представляють нашу область навіть на фольк-мюзик, то колективи Товчани Корабельного району сьогодні вже вийшли в фінал як самий достойний колектив. Наш Веселіновський колектив, хор, теж представив як кращий колектив. От. І на цій нараді ми показали, що такі райони, як Миколаївський район, Первомайський район, Баштанський, який п'ятий рік тримає кубок кращого району в області, дуже позитивно Очаківський район, Єланицький район, Гарбузинський район – це сьогодні кращі райони нашої області. Я вам скажу, Новий Буг і Баштанка – сучасні гімназії. Ми подивилися освітні заклади, чудові. У нас в місті не на таких небагато. Далі Казанківка, Казанка нас порадувала творчістю своєю. Які чудові були концерти в Братському районі. Арбузинський район, при тому, що це виїхали з району, там тільки добудовуються райони, будинок культури. Але яку показали ферму сучасно. Знаєте, пишається областю, є що показати. Є за 25 років мета цієї акції була показати, що змінилося. Змінилися діти, змінилися молодь, змінилися підходи до праці, відношення. Так чи ні? Я зараз пропоную подивитися відеосюжет Зачатівського району. Це було у березні, так? Акція «Є хліб, є життя». Будь ласка. Добре. Розпочалась екскурсія Очаківщиною з невеличкого селища Козирка. Село пишається своєю школою, яка збирає та збагачує історико-культурну спадщину. Учні провели велику дослідницьку роботу у рамках проєкту «Село моє, для мене ти найкраще». Збирали серед старожителів інформацію про місцеві рецепти, обряди, звичаї. Як стало відомо, на території Козирки проживають 12 національностей.
Ми вивчали історію села, історію школи, історію нашого населення, як воно складалося, і етнічний склад населення. В ході цієї роботи багато цікавого учні дізналися про побут, про історію родин, як вони потрапили сюди до Козирки. Ми поцікавилися і кулінарними вподобаннями родин, які страви вони перейняли від українського народу, які страви свої традиційні свого народу зберегли. Діти частували смаколиками гостей з міста, дотримуючись традиційної кухні всіх національностей. Школа пишається виставкою вишиванок цілого родового покоління аж від прапрабабусі. Ініціативу проводити дослідження та видавати посібники історії села у свої руки взяли самі учні. Ми ходили по селі, розпитували людей, і вони нам розповідали про свої, про свою сім'ю, про свої коріння, про все розповідали нам. І ми це запам'ятовували, збирали і записували. Культурним центром Очаківського району прийнято вважати селище Парутине. Туди і з'їхались всі творчі колективи району. Сьогодні Очаківському району є чим пишатись. Рушник єдності, то, по-перше, він об'єднує нас всіх вокруг єдиної цілі, вокруг нашої громади Миколаївщини, яка є часткою єдиної незалежної України. Хочу сказати за Очаківський район, що в Очаківському районі створена єдина об'єднана територіальна громада. Токусорубська об'єднана громада, вона створена в Очаківському районі, і з 1 вересня вона вже працює по-новому. Очаківщина славиться на всю Україну національним заповідником Ольвія. Свого часу це була одна з чотирьох найбільших античних держав Північного Причорномор'я. Часи розквіту територія міста становила близько 50 гектарів землі. Зараз незвідані краї манять туристів та археологів з усього світу. Гостям провели екскурсію музеєм, показали старий некрополь. Вона наскільки цінна ця територія, тому що ми знаємо лише про Ольвію. Це один невеличкий куточок, це давньогрецьке поселення, ми всі це добре знаємо. Але у ті часи Ольвія це була центром великої громади. Поряд з Ольвією, навкруги Ольвії, була сільська округа Ольвії. Це маленькі села, як ми зараз бачимо, так? Маленькі села. І люди тоді залишили свою культуру тут. Соціокультурна акція «Є хліб, є й життя» допомагає всім районам показати та відродити всі культурні традиції своєї місцевості. Зблизити людей та навчитись нового у своїх сусідів. Рушник єдності з Очаківського району передадуть Березанському. Пані Наталя, ми зараз подивилися фрагмент з Очаківщини. Наскільки доцільними вже торкнулися цього питання проведення цієї акції? В майбутньому очікується щось подібне? Я думаю, да, тому що ця акція, вона себе оправдала в тому плані, що на даний етап, коли так у нас часто міняються голови райадміністрацій, ви знаєте, і Михайло Федорович, ми навіть їх здружили всі, вони навіть не знали один одного, і коли один район завітав до другого району, вони знайомилися, культура саме, вона більше тісно почала працювати з освітою, більше з агропромисловими комплексами, з такими соцзахист. От, і наскільки це їх здружило і об'єднало, і ми вдячні вам за цю акцію, яка нас більш так звела тісно, і ми стали дійсно один одного підтримувати. Ми вже торкнулися питання децентралізації. На вашу думку, наскільки комфортно будуть себе почувати заклади культури, районні, міські в цих умовах реформи? Цікаве питання, тому що коли на нараді було проведено з директорами, а ми були всі керівники областей, і коли стали говорити, вже багатьох створені вони, як об'єднати потім всі громади, хто буде об'єднувати, як буде методична допомога йти. Це цікаво в чому? Громада має бути, знаєте, як бренд у кожній громаді має бути і свій герб, і свій гімн, і своя кольор свій, і свій музей, де пишатися. В кожній громаді це має бути така, як місто Миколаїв. Там центр культури, центр освіти, центр дозвілля, центр туризму, все. Не вистачає одного інтелігентного початку.
Немає, ми маємо об'єднати, і ми говорили про це на всіх наших нарадах, музичні школи або початкові школи мистецькі, вони мають стати центром класичної музики. І це відчувається, коли міста звітували Первомайськ, Южноукраїнськ, Вознесенськ. Ви знаєте, коли виходять діти і ансамблі скрипалів, камерні оркестри, це інші відношення, діти інші, і аудиторія, вона вихована, дуже вихована. Відчувається потреба в цьому, власне, у людей, так? Так, це зовсім другий рівень, відрізняється від району, міста, і так, як показав себе Первомайськ, Южноукраїнський, Вознесенськ, це просто це в заході було, що такі маленькі міста Миколаївщини і на такому досить високому рівні. Відношення і до той же медицини, до той же освіти, і до соцзахисту, і до культури. А пам'ятаєте, як віланці вийшли з рушниками і об'єднали рушниками, об'єднали всю громаду в залі? Ход такий режисерський був настільки цікавий. Взагалі підход до кожного району, до цієї акції – показав, що люди хочуть свят, хочуть радості. Вони вшановували тих, хто прийшов живими з АТО. Вони вшановували тих, хто є ветерани, живі з афганської війни, і ті, які ще застали живі, залишились з Другої світової війни. Це цей рік нам дав одне. Родина має бути єдиною. Ми діти всі цієї родини. Mm-hmm. І коли показали і кухню, і досягнення, і навіть в лікарнях, в яку лікарні це ми були, де пологовий будинок і приймали? В Южноукраїнську. Ну, це несподівано все, і тут сім'я, і вручається свідоцтво. Ну, чудово. І ще про підсумки роботи. Зараз відеосюжет запропоную про нараду, власне, ви її згадували, нараду директорів, яка відбувалася на початку цього тижня. Так, будь ласка. Першу звітну нараду з представниками Міністерства культури Миколаївський обласний центр народної творчості та культурно-освітньої роботи проводив у вересні. Цього разу зустріч присвятили рейтингам районів та їх переможцям. Хотілося б відмітити, що в рейтинзі стали найкращими – це Баштанський район, який вже тримає четвертий рік, перше місце. І хотілося б привітати Первомайський район, який з шостого місця став на друге місце. Це дуже великий ривок. За співпрацю з областю відзначили Юлію Захарову, директора Миколаївського міського палацу культури «Молодіжний». Кращими директорами районних будинків культури стали Світлана Плужник та Раїса Пестова. У нас для гарної роботи, для гарних показників, для тої високої планки, яка в нас зараз є, є всі умови, а головне, є прекрасний творчий колектив, колектив професіоналів, працездатний дуже. Протягом 3 років відстежували роботу районних організаційно-методичних центрів та будинків культури щодо співпраці з закладами культури району та села. Для кожного колективу фахові спеціалісти на вагу золота, особливо в умовах відсутності районного будинку культури. Саме такі умови роботи Вознесенського організаційно-методичного центру. Для того, щоб витримати такий конкурс, нам довелося докласти немалих зусиль. І нам на зустріч пішла Вознесенська районна державна адміністрація. В колективі працює 7 спеціалістів творчих. Це акомпаніатор, керівник народного колективу «Невичерпне джерело», а також методисти. За цією програмою гарні результати роботи показали Арбузинські, Баштанські, Веселинівські, Єланицькі, Казанківські та Миколаївські райони. До важливих питань роботи увійшло осучаснення клубних закладів в рамках децентралізації. Окремо обговорили підготовку до святкування 80-річчя Миколаївської області наступного року. Це були підсумки роботи. Як кажуть, кадри вирішують все. Так? Так. Наскільки сьогодні актуальне питання підготовки кадрів культпрацівників, як воно відбувається, як воно вирішується на Миколаївщині і на загальнодержавному рівні?
Це питання піднімали теж на зустрічі і на нараді з міністром. Кого ми готуємо сьогодні? Для кого готуємо? Чи буде наш фахівець влаштований на роботу і буде йому дано житло і заробітна плата? На ту заробітну плату 2800, зараз піднімуть 3200. А відпрацьовувати треба наповну. Ми провели круглий стіл в коледжі культури і мистецтв з роботодавцями. Прийшли всі керівники обласних закладів. Скажіть, хто потрібен сьогодні вам? І райони приїхали. Який фахівець потрібен що вам? Що сказали? Ви знаєте, зійшлися три, чотири групи було. Чотири групи було, три зійшлися на одному. Він має бути сучасний, який грає, танцює. Ми поділилися, Михайло Федорович, переб'ю. Да, бібліотекарі, художня творчість, театральна творчість і декоративно-прикладне мистецтво. І ми всі об'єднали, розійшлися на три групи взагалі. І кожен написав такий великий плакат зі своїми умовами. Які умови, які сьогодні повинен бути фахівець. От. І коли ми всі зійшлися і почали презентувати свою роботу, то у всіх були одинакові пункти. Вони зійшлися. Сьогодні має він бути досвідчений менеджер і в бізнесі, і в бухгалтерії, і в творчості, і в історії, і в музейній справі. Чому? Ми коли приїхали, подивилися Доманівку, Врадіївку і Криве озеро, ну, вишукано все, там побілено, прибрано. Ми думали, що це тільки до акції. Ні, там постійно. А це стало постійним. Це обличчя громади. Тому сьогодні ми, як фахівці культури, ми перші повинні дати цьому дорогу. Що треба, щоб культура починалась з в'їзду в село, і село має бути гарнесеньким, чистесеньким, прибраним. Чому з Західної України приїжджаєш, вони всі як лялі, а у нас заїжджаєш і немає цього. Цю житті сказала жінка з Вознесенського району, що 7 працівників, так, у неї в освітньому центрі. Цього достатня кількість? Ну, мою думку, що це замала кількість, аби підтримувати такий великий обсяг роботи. Це навіть не РБК. Це районний організаційно-методичний центр, у якого немає свого приміщення, немає своєї сцени. І для саме районного організаційно-методичного центру це досить. Вони працюють саме з селом. І коли ми підводили підсумки методичних кабінетів роботи, а саме акцентувалася увага, робота в районі з селами, сільськими будинками культури. І от Вознесенський район, який не має своєї бази, вони створили і свої колективи народні, зразкові. У них була робота поставлена з усіма сільськими головами району, з усіма клубниками сільських клубів на дуже високому рівні. От. Хоча це дуже важко, коли немає саме своєї бази. Хто має ще підтримувати ось такі осередки культури, ну, окрім влади? Ну, хотілося б, щоб підтримували такі осередки культури. Меценати повинні підтримувати взагалі, а саме і депутати, яких ми вибираємо, районні, обласні. Це перш за все люди повинні бути зацікавлені в нашій культурі. От. Адже аматори, ми спочатку починаємо наших дітей з аматорства, да? Вони потім йдуть в коледж культури. З коледжа культури вони знову становляться аматорами. Чому? Бо вони йдуть в будинки культури. Які аматорські. Які аматорські, розумієте? І без цього ми нікуди не дінемося. Як би ми не крутили, потрібні нам будинки культури, не потрібні. Вони потрібні, тому що це наші професійні фахівці, це і артисти, це у нас і музиканти, і це і викладачі. І все починається з аматорства. А відчувається те, що люди, ну, меценати, ви сказали, що влада підтримує все ж таки на місцях. Ми не говоримо про обласну владу. Ми візьмемо наших меценатів, як Мєзніка Олександра Миколаєвича, який зробив клуб із нічого. І зробив його дійсно і ремонт, і апаратуру, і привозить музикантів з міста, оплачує їм заробітну плату, щоб у нього був достатньо вокально-інструментальний ансамбль на високому рівні. Він зробив і фестиваль, утримував один час, всеукраїнський, мій рідний край, де з'їжджалася вся Україна. Але, на жаль, від нашої інфраструктури доріг ми сьогодні не можемо надалі там проводити цей
Шановні, маємо вже завершувати на останок. Що планується в нас наступний рік? Які очікування від 2017-го, 80-річчя області? 80 років з дня утворення області. Ми зробимо початок, велике свято. Ми плануємо зробити в центрі. На цей час буде створено багато територіальних громад і об'єднати всі центри. І від центру підуть далі по районах, по громадах. 80 років нашої філармонії. Зараз розробляємо план, як зробити так, щоб відродити ту славу філармонії. І зараз вже громадськість піднімається. Давайте зробимо, щоб зал був постійним в будинку будівельників і зробити це на достойному рівні. 90 років з дня утворення Українського театру драми та музичної комедії нашого академічного. Це цикл заходів буде йти. І я сподіваюся на те, що буде бюджет затверджуватись. І в цьому бюджеті в нас є велике прохання, щоб і відремонтувати фасад музею імені Верещагіна як візитку, і зробити фасад музичному училищу, хоча б кошторис перерахувати для того, щоб знати, скільки сьогодні коштів треба. Ми йдемо, і відчувається, підтримка є, розуміння є, що це треба зробити, бо сьогодні візитка кожна має бути в місті. Куди гостей водить? Як приваблювати, щоб до нас приїжджали? Зрозуміло. Дні культури в кожному районі, знайомлення з громадами новими, і як ми будемо працювати надалі. Це ми я вам дякую. Спільно виїжджаємо. Дякую. Час ефіру вже сплинув. Дуже цікава розмова. Я сподіваюся, що нашим глядачам також було цікаво і корисно почути цю інформацію. Дякую вам. На все добре.